А про оперативну ситуацію на фронті ми зараз поговоримо з нашим гостем. Юрій Федоренко, командир 4-ї роти 128-го батальйону 112-ї окремої бригади тероборони Києва, доєднався до нашого ефіру. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Пане Юрію, от ракетні понеділки для українців вже входять в систему росіян. Їхня головна ціль, вона очевидна, це залякати нас, викликати невдоволення. Однак реакція українців однозначна на питання «без світла» чи «без вас, росіяни?» Ми відповідаємо «без вас, росіяни». Але за от аналізом військових експертів, Путін такими обстрілами скоротив ракетний арсенал Росії майже на 80%. На вашу думку, військової людини, як може змінитися його стратегія, якщо от вони лишаються без цього арсеналу? Ви абсолютно правильно сказали про те, що Російська Федерація, не зазнаючи суттєвих успіхів на фронті, а навпаки, Збройні Сили України зараз активно по всіх напрямках проводять контрнаступ і шмат за шматом відрізаємо землю, повертаємо її назад, деокупуючи. Росія розуміє, що успіхів в військовому плані в неї не буде, оскільки будь-які спроби здійснити наступальні дії на Донеччині, до прикладу, вони відразу давляться Збройними Силами України. Відповідно, стратегія дуже проста – залякати цивільне населення, зробити максимум для того, щоб побити нам тили, рембази і все, що з цим пов'язане. Але, відповідно, це могло б спрацювати, можливо, 24 лютого, якщо були б нанесені точкові удари по об'єктам критичної інфраструктури і також по військовим об'єктам. Станом на сьогоднішній день українці, як би це не звучало, але це така психологія всіх вільних націй, вільних людей, вже звикли до обстрілів. Служби, які активно працюють над тим, щоб поновляти критично важливу інфраструктуру, роботи їхні налаштовані і працюють вони майже цілодобово, за що окремо їм подяка. Відповідно, я думаю, що це, скоріше за все, знаєте, такий спосіб показати всередині суспільства в Російській Федерації, що ось ми зараз завантажимо Україну в повну тьму. Але цього також не відбудеться. Відповідно, можна вже казати про те, що ці ракетні обстріли ще будуть продовжуватись деякий час, оскільки запас ще залишився. І я думаю, що Російська Федерація буде використовувати і недоторканий свій запас, але водночас тим протиповітряна оборона наша працює ефективно. Ви можете подивитись на статистику збитих ракет. І більше того, ефективно навчилися протидіяти також ворожим дронам. Тому я думаю, що ракетними обстрілами Російської Федерації точно не залякати українську націю. Більше того, вони з часом припиняться, оскільки ви абсолютно правильно зазначили, резерв вже закінчився. Наше завдання – донести цивільному населенню, користуючись вашим ефіром, що, друзі, треба потерпіти, не нехтуйте правилами безпеки, прямуйте до укриттів, підготуйте собі невеличкий резерв питної води, їжі, свічок для того, щоб це у вас було в користуванні. Доведеться посидіти в темряві, але недовго, тому що ми обов'язково все відновимо і точно все буде нормально, і ми будемо вільними людьми, якими є. Так, ви згадали про іранські дрони. Іранськими дронами вони їх запускають одночасно з ракетами. Вони намагаються виснажити нашу ППО. І ви сказали, що ми вже, ви, військові, навчилися їм протидіяти. От поділіться, до чого вже, що вигадали наші військові, аби давати їм адекватну відповідь на рівні. Власне, виявлення перших дронів-шахідів, воно відбувається на ранніх стадіях, яким чином, я вважаю, що говорити недоречно, але ви бачите по статистиці збитих дронів. Більше того, з усього наявного озброєння, не тільки це засоби протиповітряної оборони, це також і стрілкова зброя таких високих калібрів. Тому ефективно вражаються ці шахідські дрони, тим паче, що країни-партнери, як ви бачите, також підтримують і знищують деякі бази по збору тих же самих дронів камікадзе. Варто зауважити, звертаючись зараз до суспільства, я б хотів сказати, друзі, коли ви бачите той чи інший збитий дрон, не варто його фотографувати і тут же викладати в соціальні мережі, в тому числі з бортовими номерами. Я поясню чому. Тому що в Російській Федерації сидять аналітики, які дуже уважно слідкують за тим, де був збитий той чи інший дрон. І якщо ми виставляємо ще бортовий номер збитого дрона, це для них взагалі джекпот. Чому? Тому що з моменту пуску дрона камікадзе з ним зв'язок втрачений.
вони не можуть відслідкувати, потрапив він в ціль чи не потрапив. І єдиний спосіб їм дізнатися, дістався він до цілі чи ні, це через засоби масової інформації та публікації в соцмережах. Відповідно, якщо вони розуміють, що на напрямку XY дрон був збитий, вони по тому напрямку більше запускати не будуть. Якщо жодної інформації там YZ, до прикладу, немає, що по цьому маршруту був збитий дрон камікадзе, вони туди запустять ще 5. Тому щиро вас прошу, давайте будемо дотримуватись певних таких режимів конспірації і не викладати фотографії, тим паче з місцем збиття та бортовими номерами дронів камікадзе. Не будемо допомагати, ну, по несвідомості Російської Федерації. Чим менше вони знають, чим менше вони можуть проаналізувати, тим краще для нас, тим краще для Збройних сил України і в цілому для справи перемоги. Я вам дякую за такі пояснення, тому що дійсно, от коли військова людина дуже просто пояснює і зрозуміло для цивільної людини, то вже звісно, що тоді ми розуміємо, чому саме цього не треба робити. Ви нині на Харківщині. Ви сказали, що Збройні Сили України продовжують деокуповувати наші території. Чи можна сказати, що Харківська область вже вся повністю деокупована? Чи є ще населені пункти? Що там відбувається? Як йдуть бої за них? Можу сказати так, що на 96% орієнтовно Харківська область деокупована, є населені пункти, в яких зараз точаться активні бойові дії, називати їх не буду, але щоденно Збройні Сили України забирають вулицю за вулицею. Зараз йдуть жорстокі бої, коли глобально відвоюється кожна вулиця. Яку тактику, про це можна сказати, застосовує зараз противник, зважаючи на велику кількість мобілізованих, які були сформовані Російською Федерацією, направлені на фронт, вони їх використовують наступним чином. І це російському суспільству також треба розуміти, оскільки знає, що вони наші новини також дивляться. Мобілізованих ставлять на позиції. Ці позиції позаду заміновуються, і за спинами мобілізованих стоять спецслужбовці. Для чого це робиться? Для того, щоб коли Збройні Сили України активно здійснюють наступальні дії, притискають противника, противник починає втікати. І коли противник починає втікати, вони наступають та підриваються на своїх же мінах. Розуміючи, що позаду ними все заміновано, в них іншого вибору не залишається, як знаходитись на тих чи інших позиціях. Ось таку тактику використовує зараз російський окупант. Просто своїх мобілізованих ставить як гарматне м'ясо. Чи усвідомлюють це ті, хто зараз на хвилі псевдопатріотизму в Російській Федерації йдуть до військоматів і їдуть воювати на українську землю? Я думаю, що вони цього не усвідомлюють. Тому завдання наше, в тому числі і засобів масової інформації, донести думку, що якщо ви страждаєте романтизмом військових дій і величчю, так би мовити, Російської імперії, то це зовсім не так. Вас, ваша влада, звертаючись до росіян, використовує просто як гарматне м'ясо. І я зараз кажу з військової точки зору, я залишаю поза скобками умови, в яких перебувають російсько-окупаційні війська, як вони несуть службу без належної амуніції, харчування, подекуди озброєння. Але водночас з тим треба розуміти, що біоресурсу в Російській Федерації вистачає. Ефективно протидіяти і знищувати окупанта Збройні Сили України не просто навчилися, а щоденно показують цей високий результат. І ми їм дуже вдячні, вам вдячні за захист військової фортуни, як кажуть вам. Дякую, що доєдналися в такий ранковий час до нас. Це був Юрій Федоренко. Щиро дякую вам. Будьте здорові. Командир 4-ї роти 128-го батальйону 112-ї окремої бригади тероборони Києва.